Сьогодні в Україні вшановують полеглих у бою під Крутами. 29 січня 2018 року, після запеклого протистояння з червоноармійцями, військо УНР організовано відступило до своїх ешелонів. 27 студентів і гімназистів, які перебували у резерві, потрапили у полон. І наступного дня після катувань їх розстріляли більшовики. Загалом під Крутами загибло близько сотні українців. Бій добровольців проти добре озброєної армії Муравйова затримав наступ червоноармійців на 4 дні. Так курсанти зупинили ворога на час, необхідний для укладення Брест-Литовського миру. Меморіальні заходи відбулися сьогодні біля пам'ятного хреста на Аскольдовій могилі у Києві. Полеглих героїв Крут ушанували хвилиною мовчання і військовим салютом. У церемонії взяв участь Володимир Зеленський. Президент також поклав квіти до могил учасників антитерористичної операції, які загинули на сході країни.